Не ізолювати, а виправити. Головна суть відносно нового для українського судочинства – поняття «пробація». У широкому розумінні – це відповідальність особи за скоєний злочин без позбавлення волі. Правопорушнику надається можливість для зміни свого життя, для того, щоб стати повноправним членом нашого суспільства, але не просто з точки зору контролю, чи стане він, чи не стане. Якщо стане добре, якщо не стане, то ми його ще гірше покараємо. А партнерська робота, консультації і допомога в тому, щоб стати правослухняним членом суспільства. Людей на пробацію, кажуть, обирають не навмання. І не всіх. Проводиться досудове експертне розслідування. Треба врахувати обставини життя обвинуваченого, аби суд виніс справедливе рішення. Пробація є нейтральною стороною, яка просто показує наявність проблем, на які можна вплинути без позбавлення волі. І людина може виправитися. Таке відбувається по статистиці у нас десь близько в 80% наших досудових доповідей. Все ж таки 20% досудових доповідей пробація на підставі своїх досліджень говорить про те, що людина несе небезпеку для життя і здоров'я громадян окремих. І починати роботу з нею все ж таки доцільно в умовах ізоляції, тому що дуже висока ймовірність, що вона цю шкоду може завдати, якщо її не ізолювати. У деяких країнах Європи така практика існує вже близько 200 років. В Україні офіційно – із 2015-го. За статистикою, відсоток рецидиву серед правопорушників на пробації доволі низький – близько 1-2%. Як показує практика, виправити людину дешевше у 10 разів, аніж запроторити до виправних закладів. Як ініціатива, пробація в Україні існує близько 8 років. До 2015-го у тестовому режимі її використовували тільки для малолітніх правопорушників. За цей час 500 підліткам допомогли виправитися. Це дуже гарний показник. Серед тих 500 підлітків дуже маленький відсоток скоювали правопорушення повторно. А це є дуже значним досягненням, бо 60% дітей, які знову потрапляють за грати, повертаються за вдруге скоєний злочин. Тобто це дуже вразлива категорія клієнтів пробації і дуже вразлива категорія підлітків. Тому попереджувати повторні правопорушення є дуже важливим. 21 серпня на першому поверсі культурного центру «Менора» відкрилась національна фотовиставка «Пробація. Можливості для змін». Тут зібрані 9 історій людей, які свого часу стали на злочинний шлях, але їм допомогли виправитися. Оце іноді яскрава позиція суспільства. Людина визнає провину і вибачається. Вони кажуть, а що нам твоє вибачення? Ми хочемо, щоб ти страждав. Ми хочемо помсти. І люди, потрапляючи в місця позбавлення волі, вони відчувають і біль, і страх, і приниження, і відчуття помсти в них залишається. І вони з цим відчуттям помсти іноді проходять скрізь це позбавлення волі і з тим самим відчуттям помсти виходять на волю. Що відбудеться далі? Нічого хорошого далі не відбудеться. Концепція цього проєкту полягала в тому, щоб продемонструвати життєві історії людей, які вступили в конфлікти з законом. І от з позиції якби такого стороннього глядача можу сказати, що люди, які потрапляють в місця позбавлення волі, вони досить часто травмуються. І тому тюрма ні для кого не проходить безслідно, це абсолютно. Тому ця виставка, я думаю, це дуже гарна справа, саме в тому сенсі, що людям і громадськості потрібно демонструвати ці життєві історії, потрібно показувати, що людина насправді не народжується злочинцем, а вона переступає через закон під впливом якихось зовнішніх та внутрішніх факторів, які потрібно вивчати, на які потрібно впливати, і таким чином здійснювати профілактику вчинення злочину. Фотовиставка пробуде у Дніпрі до 31 серпня. Кирило Бережний, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.